Насправді сови, як хижі тварини, не оселяються з граями, а досить серйозно контролюють власні кордони. А ще вони не живуть у самому центрі міста. В Ухасті ж сови, які оселилися неподалік від центрального мосту через річку Уж, напевне, не чули про такі правила, а отже не збиралися їх виконувати. І облюбували дві великі ялинки біля центрального офісу відділу цивільного захисту населення міськвиконкому. Мы замечаем где-то на протяжении уже больше 5 лет, прилетает сова постоянно. Начинается период такой, конец ноября, начало декабря, зимний период, и они прилетают. Но в прошлые года было где-то 5-6 максимум, до 8, больше мы не насчитывали. В этом году такая как аномалия, до 20 штук прилетает. Я не специалист, орнитолог, но так сказать, чтобы такая масса сов прилетала и жили в городе, я думаю, что это у нас только единственное в городе и впервые. Можна припустити, що цих зо 20 хижих пташок прилітає сюди на зимівлю з північніших регіонів. Цілком можливо, що першопрохідцями були їхні прапрабабуся і дідусь. І тепер в Ухасті сови щозими літають провідати близькі серцю місця. Працівники відділу жартують, що оскільки в приміщенні розташований міський архів, а сова вважається мудрим птахом, то птахи прилітають підвищити свій інтелектуальний рівень. Якщо ж серйозно, то начальник відділу стверджує, що з часу, коли до них на зимівлю почали прилітати сови, мишей в архіві зовсім не стало. Збираються на деревах в Ухасті сови лишень вдень. Як тільки стемніє, вирушають на полювання. А вранці вже немов ялинкові прикраси, майже нерухомо сидять на гілках. Утром в 7 часов открывал управление и буквально спугнул их, наверное, штук 12 или до 15 только улетело их. Тут і дає тріщину мирний симбіоз людини і сови. Кажуть, двірникові прибирання щодня вистачає. Справа в тому, що сова заковтує здобич цілою, а от перетравлюється вона у шлункові не вся. Шкіру й кістки сови відригують. Шубками мишей з кістковим начинням буквально встелений асфальт під ялинами. І настрою двірникові це не додає. А так працівники відділу і пташина зграя утворюють цілком мирну компанію. І суворі чоловіки з сумом думають про те, що скоро весна, і їхні пернаті друзі полетять кохати, народжувати, співати пісень в інші, рідніші краї. До наступної зими. Якщо сови прилетіли, значить все нормально в Україні. І у нас в місті теж.